Якщо ти голодний, то приходь в Ашан. Коли я голодний або мені жарко, я захожу в супермаркети, там завжди є кондиціонери. А коли голодний, їду в Ашан. І тут, бачите, на пробу дають тортик медовий кажи з вишнями. Тут інший тортик. Ну, на пробу, тому що торти можна купити на свій смак. Я тут вже 300 грам з'їв. Відчуваю, що калорійний тортик йде мені на благо. Так що не соромтеся, приходьте. Тут завжди знайдете або колбаску зараз тут їсти, або цитруси, або сири. В Україні можна виживати. Головне включати мозги. Мозги включати і будете виживати.